Протягом вересня місяця ходять багато міфів та легенд про новий закон про касові апарати. Нарешті закон прийняли і його можна детально аналізувати. В цьому відео порівняю новий закон та старий закон, постараюсь розвіяти декілька міфів про новий закон про касові апарати, а також в кінці відео дам пораду, про яку багато хто з вас мене вже давно просить. Тому обов'язково додивись це відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків. Як ти вже знаєш, я є бізнес-юристом і допомагаю вам, підприємцям, будувати бізнес з юридичної точки зору. Якщо вам актуально отримувати безкоштовні юридичні консультації, то підписуйтесь на мій канал, а також читайте статті у моєму блозі. Якщо ви хочете отримати оплатні юридичні консультації, контактні дані є на відео та на моєму сайті. Я завжди допоможу. Почнемо з того, чому ж всі так бояться РРО – касового апарату. Все через те, що для того, щоб власне його мати, його потрібно або купити, або взяти в оренду. І вже коли ви його маєте, його потрібно обслуговувати. На це все потрібно час та гроші. Крім того, для того, щоб власне обслуговувати касовий апарат, для цього потрібно вести додатковий документообіг у цьому касовому апарату, а також здавати додаткові звіти. Це, в свою чергу, теж тягне час та гроші. Таким чином, виходить, що касовий апарат – це досить складна штука, і поки не придумують касовий апарат, який буде коштувати 1 копійку і обслуговувати його буде 2 копійки, підприємці будуть негативно відноситися до встановлення касового апарату. Слава Богу, у новому законі дали можливість використовувати касовий апарат у смартфоні. І чекаємо програмних засобів, які будуть це допомагати дійсно реалізувати на практиці і щоб це було дійсно зручно. Зрештою, українські підприємці привикли, що все, що треба для того, щоб почати бізнес, це піти, зареєструвати ФОП і все, бізнес готовий, працює і все окей. Хоча це зовсім не так. На своєму каналі я багато відео розказую про те, що означає вести бізнес в Україні, що для цього треба, які документи, що реєструвати, які дозволи. Якщо тобі актуально подивитися про це відео, я вже зняв його на моєму каналі, запрошую переглянути у підкасті. Хто ж зобов'язаний станом на зараз до набрання чинності новим законом встановити касовий апарат? Тут є декілька категорій підприємців. Хочу звернути увагу, що якщо ваше підприємство не приймає гроші в готівковій формі, тобто ви весь час отримуєте кошти по перерахунку, по везутівці, то вас цей закон не стосується. Касовий апарат вам встановлювати не потрібно буде ні з новим законом, ні зі старим законом, зараз вам він не потрібен. Так от, а кому він потрібен? В першу чергу це є підприємці, які торгують технікою, тобто складними технічними пристроями, які підлягають ремонту, лікарськими засобами, а також засобами лікарського призначення. Це згідно от поточного закону, який зараз діє, тобто старого закону. Крім того, касовий апарат зобов'язані встановити всі підприємці, в яких оборот понад 1 мільйон гривень, і вони, власне, не займаються тими видами діяльності, які я назвав. Оцей оборот в 1 мільйон гривень враховується за останній календарний рік, а не за останні 12 календарних місяців. Також хочу попередити ваші питання і відповісти під тим, що вважається технікою, складною технікою, власне, коли потрібно встановлювати касовий апарат. Є постанова Кабінету міністрів, яка передбачає чіткий перелік, що вважається цією складною технікою, і там, наприклад, встановлено, що це болгарки, смартфони, ноутбуки, інша побутова техніка, наприклад, холодильники. Тобто, якщо ти торгуєш десь там на ринку контрабандною технікою, відповідно, ти, як мінімум, зобов'язаний мати касовий апарат. Одним з найбільших міфів, які ширяться про новий закон, це те, що навіть бабка на базарі буде зобов'язана встановити касовий апарат. Все не зовсім так. Новий закон встановлює виключення, що фізичні особи-підприємці на першій групі, тобто ті, які торгують на ринках, в кіосках, з лотків, продають овочі, фрукти, газети, журнали, не зобов'язані встановлювати касових апаратів. Тому про те, що бабка зобов'язана буде мати касовий апарат, це міф. Нагадую ще раз, це все, що я розказав, стосується норм поточного, тобто старого закону. Хто буде зобов'язаний встановити касовий апарат згідно нового закону, я зараз розкажу далі у відео. А поки що зупинимося на відповідальності за невстановлення касового апарату. Окей, припустимо, ти мав би встановити касовий апарат, але не хочеш його встановлювати, і ти чув, що штраф за невстановлення касового апарату згідно поточного закону 1 гривня. Тут розберу трошки детальніше. Так, дійсно, штраф у розмірі 1 гривня за невстановлення касового апарату, він дійсно є. Але оцей штраф в розмірі 1 гривні, він стосується до кожної операції, яка мала бути проведена вашим касовим апаратом. Наприклад, ти відкрив магазин по торгівлі технікою і продав свій перший ноутбук. Вже оцей перший ноутбук ти був зобов'язаний продати з допомогою касового апарату. Відповідно, всі подальші твої продажі теж були зобов'язані бути з касовим апаратом.
Відповідно, якщо до тебе приходить перевірка і буде накладати штрафи, то вона не накладе штраф 1 гривню за всі оці транзакції, а накладе штраф за першу продаж 1 гривню, а за всі наступні продажі без касового апарату штраф у розмірі 100% від проданого товару. Тобто продав ноутбук — штраф гривня, продав ще 100 ноутбуків і відповідно за кожного з цих ноутбуків, які ти продав, штраф у розмірі 100% від суми продажі. Власне, сума штрафу, як ти розумієш, може насумуватися до досить великого. Крім того, станом на зараз по старому законі штраф за продаж без касового апарату становить 100% від суми проданого товару, а вже з новим законом штраф від проданого товару буде становити 150%, а не 100, тобто штраф росте. Крім того, для того, щоб контролювати, власне, оце встановлення всіма підприємцями касові апарати, встановлюється так звана норма про кешбек. Що це означає? Наприклад, прийшов до тебе клієнт, ти був зобов'язаний йому продати товар з чеком. Ти, власне, цей чек не видав. Або видав поганий чек, так? Тобто який не відповідає встановленим законам нормам. І відповідно, ти будеш зобов'язаний відшкодувати цьому клієнту вартість продукту, який він тебе купив, чи товару. А крім того, податкова накладе на тебе штраф у розмірі 150% за всі товари, які ти був зобов'язаний продати, власне, з касовим апаратом, хоча продав без касового апарату. Тобто штрафи за невстановлення касового апарату надзвичайно великі. Як зараз, в принципі, так і будуть з новим законом ще більше. Погодьтесь, що непоганий бізнес для покупців такий получається. Здав одного підприємця, отримав повернення грошей за товар, а ще приймуть закон про здачу корупціонерів, і 10% можна буде получати, власне, за те, що здав корупціонера. Взагалі, можна буде тільки всіх здавати і мати непогані гроші. Якщо згідний, то став лайк. Щодо нового закону. Він прийнятий, але ще не набув чинності. Відповідно, він ще навіть не був підписаний ні головою Верховної Ради, ні президентом України, тому поки що чекаємо. Прогнозую, що закон набере чинності за 6 місяців з моменту його, власне, офіційного оприлюднення, і це буде орієнтовно 1 жовтня 2020 року. Саме з цього 1 жовтня 2020 року касовий апарат будуть зобов'язані використовувати наступні категорії підприємців. Зрозуміло, що це існуючі категорії, тобто ті, що торгують технікою, ліками, а також засобами лікарського призначення, і до них, власне, додадуться наступні категорії. Це підприємства, що надають послуги з охорони здоров'я, ювелірні магазини, магазини вживаних товарів, наприклад, секонд-хенди чи комісійні магазини, будь-які бари, кафе, ресторани, незалежно від їхнього обороту, туристичні агентства, готелі, хостели, текстильні магазини, а також магазини автотоварів. Власне, ці всі магазини будуть зобов'язані мати касовий апарат з 1 жовтня 2020 року. А вже з 1 січня 2021 року будь-який ФОП на 2-й, 3-й групі буде зобов'язаний під час, власне, відкриття фізичної особи підприємця встановлювати касовий апарат. Тобто фактично відкриття бізнесу в Україні з 2021 року буде асоціюватися з реєстрацією ФОПа та реєстрацією касового апарату. Це буде якби разом з пакетом. Власне, як станом на зараз реєструвати фізичну особу підприємця, я вже зняв відео та воно є на моєму каналі. Рекомендую тобі його переглянути, щоб знати процес. Якщо підсумувати, то що получається? З 2021 року, незалежно чим ти займаєшся, якщо ти ФОП на спрощеній системі, ти зобов'язаний мати касовий апарат. Крім того, штрафи за те, що ти його не маєш, вкрай високі, тому навряд чи хтось буде ризикувати і не встановлювати касовий апарат. Крім того, будь-хто зможе поскаржитись на те, що ти не видав чек, і отримати за це солідну винагороду. Що я взагалі про це думаю? Якщо подивитися найближчих наших сусідів практику, наприклад, Болгарії, Словакії, то в них норма про касовий апарат діє вже досить давно. Вони пішли аналогічною практикою і будь-кого, хто приймає готівку, зобов'язали, власне, встановлювати касові апарати. І крім того, в них навіть бабка на базарі зобов'язана мати касовий апарат. У нас поки що для ФОПа на першій групі така норма не встановлена, тому умови все-таки чуть-чуть простіші, хоча теж, власне, складні. Як я й обіцяв на початку відео, поділюся порадою, яку від мене багато хто з вас давно вже просить. А саме, чим вигідно зараз займатися, який бізнес зараз вигідно. Так от, враховуючи норми нового закону про РРО, касові апарати, однозначно в найближчі періоди буде вигідно займатися, власне, продажу, обслуговуванням, ремонтом касових апаратів. Тому обов'язково про це задумайтеся. Що робити, якщо не хочу я встановлювати касовий апарат? Куди діватися? Єдиний спосіб – це відмовитися від прийому готівки і, наприклад, в себе в магазині на торговій площі встановити термінал для прийому платежів від банку. Зрештою, в законі про РРО є багато тонкощів і нюансів. Та й взагалі, в веденні бізнесу цілому в Україні є багато тонкощів і нюансів.
Якщо тобі потрібна юридична консультація, я завжди радий проконсультувати тебе в індивідуальному виплатному порядку. Контактні дані є на відео та на моєму сайті. Я завжди допоможу. Пиши коментарі, став цьому відео лайк, підпишись на канал, обов'язково постав дзвіночок, щоб не пропустити нові класні відео. А також поділись цим відео та моїм каналом з друзями. А також переглянь інші відео на моєму каналі, а там багато цікавого.